Друзі, сьогодні у нас перший вебінар в рамках акції OneDeep OneRef. Це міжнародна акція, яка покликана, скажімо так, залучати до Вікіпедії та інших сестринських проєктів бібліотекарів. Ідея цієї акції полягає в тому, щоб, скажімо так, бібліотекарі редагували Вікіпедію і наповнили її авторитетними джерелами, тобто підтверджували через джерела ті чи інші факти. Цього разу ця акція вже триватиме, скажімо так, вже не перший раз, вже в енний раз, і вона буде тривати від сьогодні, з 23 вересня по 13 жовтня. І мене звати Сергій Петров. Я редагую Вікіпедію 2009 року. 2011 року я навчаю інших людей, як редагувати Вікіпедію. Тобто це вже, ну, достатньо багато часу. Цього року виповнилось 15 років, як я редагую Вікіпедію. Сьогодні я розповім вам про те, як взяти участь у цій акції. І для цього в мене є невелика презентація. Так. Отже, секунду. Отже, сьогодні я розповім вам про те, як працює Вікіпедія, і також проведу невелику, скажімо так, покажу, як правильно брати участь, як редагувати Вікіпедію на практиці. Отже, вже про саму ідею акції я трошки сказав, тобто мова йде про наповнення Вікіпедії авторитетними джерелами і підтвердження фактів цими джерелами. Вікіпедія – це популярний ресурс, яким користуються мільйони людей. І, звісно, що будь-який факт із надійного джерела інформації є перевагою для читачів Вікіпедії. Тобто, чим якіснішою, інформативнішою і базованішою на якісних джерелах є стаття у Вікіпедії, тим більше людей будуть її читати. І навпаки, якщо навіть це щось популярне, але ця стаття неінформативною і там відсутня інформація, звідки ця інформація взята, тим менше вона буде відвідуваною, навіть якщо вона, ну, тема буде ніби популярною. Але от такий прямий зв'язок він існує. І особливість цієї акції полягає у тому, що учасники не пишуть нові статті, тобто ми не створюємо нові статті, ми лише поліпшуємо ті статті, які вже існують, які написані іншими учасниками, іншими дописувачами Вікіпедії. Тобто навіть якщо під час, приміром, цієї акції буде створена кимось іншим стаття в Вікіпедії, то цю статтю ви можете поліпшити, додавши якісь нові факти, нові знання. Ідея якраз полягає в тому, щоб доповнити і якимось посиланням, або доповнити і фактом, і посиланням. Тобто взяти участь достатньо просто. Вам необхідно мати обліковий запис. Тобто, якщо ви вже маєте цей обліковий запис, вам необхідно увійти. Якщо ні, вам необхідно зареєструватися і далі вже редагувати з-під свого облікового запису.
А необхідно знайти статтю, в якій не вистачає посилань. Тобто кожний факт має бути підтверджений авторитетним джерелом. Ви можете взяти, фактично, знайти авторитетне джерело, щоб можна було поліпшити статтю і додати, скажімо, після якогось факту це джерело. Не в список джерел, саме конкретно до як певного факту. І або ж вам необхідно знайти і факт, і джерело, і відповідно додати до статті факт з самим джерелом. Тобто, крім того, під час редагування в коментарі в описі до вашого редагування необхідно додати гештег vanlibanref, щоб потім ми могли обрахувати ваш внесок. Бо якщо ви не додасте, ми не зможемо зрозуміти, що саме в рамках акції vanlibanref було ваше редагування. І повторювати ці дії якомога більше разів, тобто мінімум понад 5 разів, і тоді ви отримаєте сувеніри за участь у цій акції. Ну і, звісно, можна брати участь в той спосіб, щоб розповісти своїм колегам, друзям, знайомим про цю акцію. Можете написати про цю акцію у соціальних мережах із гештегом vanlibanref. Ну і також можна тигати сторінки української Вікіпедії та громадської організації Вікімедіа України у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері щодо цієї акції. Отже, тепер ми поговоримо про те, що таке Вікіпедія і як вона працює. Вікіпедія – це багатомовний сайт. Це не організація, це не щось таке от упорядковане, це просто платформа, навколо якої зібралися тисячі волонтерів по всьому світу, і ці люди редагують інформацію на цій платформі, доповнюють або уточнюють і тому подібне. І при цьому, що це сайт, який також і відвідують мільйони людей з усього світу щодня. Українська Вікіпедія, перша стаття в ній була створена 30 січня 2004 року, це вважається днем народження української Вікіпедії. Цього року ми святкували 20-річчя української Вікіпедії. На цей час це в україномовному розділі Вікіпедії ми маємо понад 1 340 000 статей, і це 14-те місце серед понад 330 мовних розділів, які існують на цей час. При цьому Вікіпедію україномовною редагують не так багато людей, як може здатися. Всього близько 3 000 дописувачів, які мають облікові записи, здійснили хоча б одне редагування протягом останніх 30 днів. Тобто в цю кількість увійшли і ті, хто зробив одне редагування, і ті, хто зробив, наприклад, 1000 редагувань. Проте ми маємо кілька сотень дописувачів, які регулярно активні, тобто роблять десь понад 100 редагувань, таких трохи більше 200, і це таке собі ядро української Вікіпедії. І, власне, Вікіпедію наповнюють волонтери. Тобто у Вікіпедії немає оплачуваних редакторів. Це хобі, це захоплення, це робиться у вільний час, коли є і час, і сили, і бажання, і натхнення. І Вікіпедію наповнюють все ж таки здебільшого аматори. Тобто, звісно, фахівці також є з тих чи інших тем, але здебільшого це є люди, які от щось банально прочитали, якусь інформацію в інтернеті, і вони додали, наприклад, цю інформацію до наявної статті у Вікіпедії.
Тому Вікіпедію, взагалі Вікіпедію може редагувати будь-яка людина, де це на це не потрібно мати якихось дозволів чи чогось іншого. Це можете редагувати і ви. І це насправді не так складно, як може здатися. У Вікіпедії немає якоїсь централізованої редакції, офісу, якогось плану. Проте Вікіпедію керує спільнота волонтерів, які пишуть для себе, пишуть про важливі якісь або цікаві для себе теми, які активні, які, крім того, що доповнюють статті, напишуть нові чи доповнюють вже наявні статті, вони ще й беруть участь в обговоренні щодо того, як має розвиватися Вікіпедія. І знову ж таки, це все волонтерство, тобто це не оплачувана діяльність. Тому для редагування Вікіпедії необхідно мати вільний час, бажання. Ну і, на жаль, достатньо актуальна тема крайніх 2 років, це наявність електрики, щоб був і вільний час, і бажання в цей час. За достовірність Вікіпедії відповідаємо усі ми, і дописувачі, які додають інформацію, і дописувачі також у Вікіпедії, які можуть придивитися інформацію, яку додали інші дописувачі і читачі. Тобто, ви, як читачі, ви також можете виправити якісь дрібні помилки, наприклад, граматичні, синтаксичні, лексичні тощо. І Вікіпедія це чудовий приклад колективної творчості. У Вікіпедії всі рівні, незалежно від віку, статі, звань, статусу досягнення в реальному житті або внеску до Вікіпедії. І при цьому всі правила ухвалюються на основі консенсусу. Тобто, якщо відсутні суттєві заперечення, або заперечення є на принципові поодинокі, то тоді правило може бути ухвалено. Тобто, щоби, скажімо, не було так, що ми, знаєте, тобто правила Вікіпедії ухвалюються, так би мовити, знову ж таки, через обговорення. Виникає питання, чи може будь-хто виправити будь-яку інформацію у статті про Лесі Українку чи Івана Франка. І там може бути неправдива інформація. Так, це може бути. І як тоді довіряти Вікіпедії? Ну, насправді довіряти можна, тому що очевидний вандалізм не проходить автоматично, тобто існують певні обмеження технічні. Вони налаштовані, і подібний от вандалізм неконструктивні внесок він його не можна фізично додати. А по-друге, є команда патрульних та адміністраторів, тобто це також волонтери. Крім того, що я дописувач ще є одним із патрульних, то також продивляється статті на те, щоб вони відповідали правилам. І так перевіряється внесок, перевіряється внесок інших користувачів і внесок, якому, скажімо так, не можна довіряти, який порушує правила, він із статті прибирається. І звісно, що до місту Вікіпедії необхідно ставитись критично, перевіряти інформацію, ну, власне, як і до будь-якого іншого джерела інформації у наш час, коли завдяки штучному інтелекту можна створити будь-яке зображення, будь-яке відео з неправдивими, наприклад, зображеннями, і в людини буде там умовно 6 пальців на руці. Щоправда, вже потихеньку такі штучний інтелект створення зображень вчиться, що рахувати кількість пальців, але тим не менш. До будь-якого зображення, будь-якого відео, будь-якої взагалі інформації необхідно ставитись критично і перевіряти, а не вірити на слово, що щось десь написано. Бо, вибачте, ну є такий от
Відомий всім приклад, що на заборі, на паркані також може бути будь-що написано. Насправді існує багато способів долучитися до редагування Вікіпедії. Можна виправити помилку у статті, перевірити граматику, доповнити наявну статтю. От, власне, про це і буде мова. Мова йде про те, що, власне, про акцію Ван Ріпенрепа буде дати виноску на джерело, підтвердити інформацію джерелом, актуалізувати інформацію статті і так далі. Насправді таких способів внеску і редагування Вікіпедії існує дуже багато. Крім того, одним із способів внеску такого собі редагування Вікіпедії це проводити навчання інших людей з редагування Вікіпедії, тобто, наприклад, проводити такий от вікивишкіл, онлайн вікивишкіл, який от зараз ми проводимо. Крім того, крім Вікіпедії, існує ще низка сестринських проєктів, які також ви можете до них долучатися, але в цих проєктах не відбуватиметься заходи в рамках акції на тлі Пандреп, але це просто, щоб ви знали, що такі проєкти існують в принципі, і до них також можна долучатися поза на період, коли, наприклад, не проводиться якихось акцій, конкурсів у Вікіпедії. Вікіпедія це один із таких от проєктів, які ви можете бачити на цих слайдах. Тепер ми поговоримо про основні правила і засади Вікіпедії. Власне, ви маєте розуміти, що правила Вікіпедії ґрунтуються на п'яти основах Вікіпедії. Це п'ять правил, які визначають філософію Вікіпедії. І це свого роду конституція Вікіпедії. Всі інші правила підпорядковуються саме цим п'яти основам. Відповідно, ви маєте розуміти, що ви маєте розуміти, що саме завдяки цим правилам Вікіпедія є енциклопедією. Ну, загалом можна говорити, що в цих п'яти основах йдеться про те, що Вікіпедія це енциклопедія, тобто це відповідний стиль інформації, тобто стиль написання тексту. Оскільки будь-хто може редагувати Вікіпедію, то звісно, що необхідно підтверджувати інформацію, на основі чого вона була така інформація внесена. Тобто Вікіпедія має базуватися на достовірних авторитетних джерелах і бути наявними ці посилання на джерела інформації. Діє заборонена пропаганда, просування, рекламування особистих чи будь-чиїх думок, ідей, позицій, ну і в принципі будь-чого. Вікіпедії заборонено порушувати авторське право, необхідно триматися нейтральної точки зору, наводити кілька точок зору в статтях, і ще низка речей, про які, звісно, ми далі поговоримо під час нашого цього вебінару. І, звісно, ще одним таким із правил Вікіпедії існує, це сміливо редагуйте, і це буде збережено для нащадків. Отже, почнемо із джерел. Тобто, оскільки будь-хто може редагувати Вікіпедію, то звісно, що і важливо, щоб можна було там, наприклад, цю інформацію перевірити, тому необхідно посилатись на джерела. І при написанні статті слід обов'язково посилатись на джерело, звідки взяти інформацію. І вся інформація у статті без будь-яких винятків має базуватися на опублікованих джерелах. І це необхідно, власне, ця ідея якраз акції Ван Ліпенрепа, щоб додавати посилання на джерела, тому що це дозволяє і підвищувати довіру до Вікіпедії,
і перевіряти інформацію в статті, мінімізувати суперечки, перевіряти неоднозначні тези, окремі факти, дрібні деталі, дотримуватися нейтральної точки зору, ну і допомагати читачу ознайомитися з темою більш глибше і детальніше. Існує кілька типів посилань на джерела: це примітки, це джерела, список джерел, і це посилання. Я відразу скажу, що те, що про що буде йти мова під час акції Мандлі Панреп, це лише перше, це додавання виносу, внутрішньотекстових виносів. Ми не потрібно додавати джерела у список джерел та літератури, тому що ми говоримо лише про те, про ті джерела, які були використані під час написання статті. Але можна, наприклад, створювати додатковий розділ «Рекомендована література». Тобто, наприклад, ви не працювали з цими джерелами під час написання статті, але ви знаєте, що такі джерела існують. Ну, це як просто приклад. Посилання – це посилання, дотичні до теми електронні ресурси в мережі інтернету. Наприклад, от я з міста Харкова, і у статті про Харків посиланням буде в розділі посилання лінк на сайт Харківської міської ради. Це от такий простий приклад. Ну, от інший приклад, як це може бути оформлено у статті: є примітки, є джерела, тобто список джерел, є рекомендована література і є посилання. Авторитетні джерела. З точки зору правил Вікіпедії, це вважаються достовірні матеріали, яким можна довіряти. Це можуть бути як друковані, так і електронні видання будь-які, в тому числі там ЗМІ, інтернет-портали. Вони мають бути відкритими, тобто вони мають бути широко публічними, масовими і не індивідуальними. Тобто публічними, тому що, приміром, це наприклад, якась публікація, яка може зберігатися в бібліотеці, і до якої може мати доступ будь-яка людина. Бо, наприклад, якщо це архівне джерело, то є обмеження щодо доступу до архіву, але це для паперових документів. Якщо це є архів і документи вже в онлайн, то якраз вони є публічними. Вони мають бути масовими. Тобто, наприклад, скажімо, мова йде про наприклад, є видання, наприклад, газета якоїсь громади, і це масово, тому що вона охоплює і певну територію, і вона має певну кількість тиражу. Але, наприклад, якщо ми говоримо про видання, наприклад, якоїсь установи закладу, і яке лише там, ну, що, наприклад, ну, є досі, наприклад, газета якогось там, ну, університетська, да? Тобто не завжди це видання, якщо воно не, наприклад, не має сайту власного, воно, ну, не бажано використовувати саме у Вікіпедії. Ну і є документи індивідуального характеру, наприклад, паспорт, там, диплом про вищу освіту, тощо, ну, такі документи самі по собі вони не є доказами, підтвердженнями того, що людина там здобула, наприклад, освіту або щодо дня народження. То мають бути опубліковані в інших джерелах, має бути опублікована така інформація. Ну і джерела мають бути незалежними, тобто не бути ангажованими. Наприклад, сайт якоїсь компанії це ангажоване джерело, якщо ми, наприклад, пишемо про ту чи іншу компанію. Або ми маємо розуміти, що ті чи інші ЗМІ вони мають людей, які їх фінансують, тобто таких от власників або відомих, або умовно тіньових. І відповідно у статті про цих людей, звісно, що зараз, як би мовити, завдяки змінам до
законодавства такого стало менше, але, наприклад, ну, відомо, що українська правда належить там Томашу Фіалі. Ну, власне, у статті про Томашу Фіалу, власне, це буде конфлікт інтересів, це буде заангажоване джерело, тобто використовувати українську правду у цій статті про цю особу буде порушенням саме правила Вікіпедії. Тобто це не буде незалежне джерело. І крім того, ви маєте розуміти, що навіть що якщо, наприклад, немає авторитету опублікованого джерела щодо якоїсь теми, і ця тема може бути значущою, але якщо джерел немає, то створити статтю на таку тему неможливо. Тобто немає джерел, немає статті. Ну, так само, якщо немає якогось факту в опублікованих джерелах, навіть якщо ви знаєте і знаєте, що це правда, то не можна додати інформацію до статті. Спочатку необхідно створити джерело до публікації. І також важливо, що не є авторитетними джерелами, це на рівні правила, пости в соціальних мережах, ангажовані публікації, про які ми вже згадували, відеохостинг та аудіохостинг, наприклад, той же відео з YouTube, рекламні публікації, тобто, наприклад, розділи, партнерські матеріали, прес-реліз, новини компаній. Це є рекламні публікації, за які людина або якась компанія, про яку там згадується в таких публікаціях, заплатили гроші. І пов'язане з цим правило, це перевіреність, тобто можливість будь-якому записувачу перевірити наведену у статті інформацію безпосередньо вказаній в джерелі або в джерелах безпосередньо вказаних в джерелах, так, по цих публікаціях. І інформація, яку неможливо перевірити, вона порушує правила Вікіпедії і її може бути вилучено. І тому от ми проводимо акцію «Анхімпатреб», щоб поліпшити верифікацію і перевірність якість статей у українській Вікіпедії. Критерієм для включення до Вікіпедії є факт, який відображений у джерелах, а не можливість і можливість його перевірки, а не його істинність. Ну, простий приклад я можу такий от навести. Існує кілька теорій походження Київської Русі: автохтонний, нормандський, хазарський, ну і змішаний. Так? Ми не говоримо, яка із цих теорій є істинною і правдивою. Але ці всі теорії ми маємо викласти у статті відповідній у Вікіпедії, тому що вони є широко визнаними, мають велику кількість прихильників серед науковців, на ці теми пишуть статті. Ну і врешті-решт про це вивчають, оці теорії вивчають і в шкільній програмі, і в університетській, наприклад, не тільки на іспаках, а й взагалі в університетському курсі з історії. І звісно, що у статті слід наводити лише ті твердження та факти, які наявні в цій публікації. Якщо ж, я вже казав, якщо певний факт відсутній в публікації, то його не може бути у статті. І відповідальність за наведення джерел, доказовість будь-якої інформації несе дописувач, який додає таку інформацію, чи додає посилання на джерела, чи додає інформацію з посиланням на джерела до статті. Ось приклад якісно верифікованої статті, тобто тут в квадратних дужках у верхньому регістрі циферки, да, це якраз так відображається посилання на джерела, внутрішньо текстові виноски. І якщо стаття гарно так оформлена, має багато внутрішніх текстових виносок, то скоріш за все вона є якісною.
з точки зору перевірності. А от тут у цій статті про одне із населених пунктів України є розділ, де інформація невідомо звідки взята, і відповідно таку інформацію з точки зору правил Вікіпедії можна вилучити, може вилучити загалом будь-який патрульний, тому що вона не перевірена і взагалі невідомо звідки взяти. Можливо, це вигадка, можливо, це правда, ми цього не можемо знати, якщо не підтвердимо конкретними джерелами, публікаціями, книжками, тому. Я просто скажу, що в Вікіпедії існують критерії значущості, тобто це домовленість між дописувачами, що певна тема може бути значущими. І значить, що є тема випадку істотного висвітлення у незалежних, надійних, авторитетних джерелах. І значущість вона не тимчасова. Широке висвітлення тем в джерелах дає можливість написати енциклопедичну статтю, хоча б якогось мінімального розміру, але кількість згадок якоїсь особи з порадничих не означає, що там людина, організація є значущою, тому що значущість вона виникає не через там займання якоїсь посади, а через конкретні дії, через конкретні результати діяльності, які можна от бачити, в тому числі через висвітлення в медіа, в наукових, публіцистичних статтях тощо. Ну і заборонена Вікіпедія реклама та самопросування. Просто от один з прикладів, так, що от якщо в першому випадку ми бачимо назву гарної, наприклад, наукової статті, то це не є, наприклад, значущою темою самостійно, але це інформація з такої статті можна використати для написання інших кількох статей в українській Вікіпедії. І тепер важлива річ щодо авторського права. Тобто, я думаю, що ви знаєте, що існує авторське право, тобто норма, яка визначає, що автор будь-якого твору має виняткове право власності і право розпоряджатися цим твором. Згідно закону, наприклад, закон України про авторське право та суміжні права, також Бернська конвенція, і авторами, авторами є особи, які створили цей твір, написали цей твір, тобто, приміром, створили, написали і певний текст, і тому подібне. Натомість у Вікіпедії використовується вільна ліцензія, яка дозволяє використовувати цей текст із комерційною метою без сповіщення автора цього тексту, дозволяє модифікувати цей текст. І саме завдяки цьому Вікіпедія існує, то ми редагуємо статті один одного. Ми всі є співавторами, тобто авторське право все одно воно існує, але просто в інший спосіб, скажімо так, на інших засадах. І відповідно, якщо ви виберете із якоїсь книги, з якоїсь публікації, де є позначка копірайту, ну взагалі, навіть якщо його немає, але по суті, він існує будь-якого тексту, інформації, то ви маєте зробити повний рерайт цього тексту, переписати його іншими словами, не викривляючи факт. Тобто ви не можете його дослівно скопіювати або переписати текст. Ви маєте його переказати іншими словами, наприклад, синонімами, використати синоніми, але при цьому не викривляти факт. Тому що, якщо ми говоримо про текст, то факти ідеї не захищені авторським правом, а от форма подачі тексту, тобто визначена автором послідовність слів, вона захищена авторським правом. І авторське право на текст, що зберігається за автором, і у вільній ліцензії,
Але він, рецензент, не потребує будь-якого письмового дозволу, як за законом. Ну і звісно, що за законом необхідно також сповіщення, якщо, ну, наприклад, будь-якого дозволу, письмового дозволу на використання частини цього тексту. Відповідно, це означає, що через оці от відмінності ми маємо переписувати текст, взяти з такого джерела своїми словами. Ну, це потребує часу, потребує певних навичок, але це є необхідність, тому що текст, який порушує авторське право, може бути, ну, взагалі, якщо це буде, скажімо так, кимось з дописувачів, хтось побачить, що є порушення, то ну от він буде вилучений і буде сповіщено про те, що у цьому тексті є порушення авторського права. В тому числі і тому дописувачі, які це порушення вніс до Вікіпедії. Такі ось правила. Ще кілька правил, про які я згадаю. Тобто це те, що в Вікіпедії не має бути оригінальних досліджень. Оригінальні дослідження, з точки зору Вікіпедії, це публікації чи інформація, які або не викликають довіри і не мають підтвердження, ну, наприклад, якась псевдонаука. Ну, наприклад, один із прикладів, який мені широко відомий, знаєте, в 2013 році, восени, це от кінець вересня, з'явилася публікація на багатьох провідних українських ЗМІ, що британські вчені довели факт існування русалок. Ну, це от класика жанра того, як росіяни тоді тестували, як у нас будуть, чи хтось перевірить подібну фейкову інформацію. Ну, це приклад такої фейкової інформації. Але у нас багато псевдонаукових людей, ну, псевдонауковців, вони є, на жаль, ніби поважними людьми, працюють в якихось там наукових дослідних інститутах. Ну, таке, на жаль, у нас існує. Ну і інший тип – це якщо будь-яку якусь інформація, якась інформація, вона ніде не публікована. Тобто ми не можемо перевірити, чи ця інформація правдива, чи вона. Ми не можемо перевірити цю інформацію в опублікованих джерелах. І таку інформацію необхідно через можливе введення читача в оману. Просто приклад, от стаття є в Вікіпедії, і вона також ОЧРЛ, але тут повністю стаття. І відсутні джерел статті або якісь частини. Тобто це означає, що це, крім того, що ця інформація ОЧРЛ, це також може бути вигадана кимось інформація оригінальної дослідження з точки зору правил. І ще одне правило – це нейтральна точка зору. Необхідно дотримуватися нейтральності, постороності та неупередженості під час написання статті і представляти, якщо існують всі можливі точки зору. Причому ми говоримо про те, що має бути використовуватися нейтральна та неупереджена тональність, якби там ми до яких політичних діячів чи якихось людей би не ставилися особисто. Звісно, що буде нейтральним складно, але уявіть, що ви пишете статтю для опонента, щоб його переконати або розвідчити якийсь фейк, чи спростовувати якусь брехню. Приклад нейтральної точки зору, коли наводити кілька, так би мовити, точок зору, це, наприклад, стаття Голокосту в Україні, є про участь українців в антиєврейських акціях, і є інформація про те, що українці рятували
євреїв чергово. Тобто з точки зору. А Вікіпедії подано кілька точок зору таких проблем. Можливо, комусь це неприємно про це згадувати, але це було в історії України. Інший приклад це неангажована стаття. Цей приклад я використовую дуже багато років. Так, року, мабуть, з 18-го Анатолія Федорука, міського голови. Він і да, досі він є міським головою, чи там на той момент було просто шикарно про те, такий собі панегірик, стаття була перетворена в панегірик, про те, що там багато зусиль покладено на розбудову сфери відпочинку міст. За ініціативою Анатолія Федорука були проведені зустрічі та семінари на міжнародному рівні тому подібне. То подібні речі, це не нейтральна стаття, відповідно, її необхідно переписувати і проводити до нейтральної. Будь-яка стаття має бути категоризована, тому що категоризація – це система перетворення статей за певними темами чи характеристиками, які, до яких належить чи володіє об'єкт, предмет, явище, людина, чисто живого. Тут можна дуже гарно порівняти це з бібліотечним каталогом. То це тематичний ще каталог, але при цьому теми, які в Вікіпедії в категорії, вони набагато вужчі, ніж в бібліотечному каталозі. Там теми більш широкі за своїй сутті, в Вікіпедії вони більш вужчі, але більш можна сказати точніше. І звісно, що одна стаття може належати до великої кількості категорій. Власне, Вікіпедію ми пишемо в енциклопедичному стилі, я про це згадую. Особливості цього стилю полягають в стислості, лаконічності, чіткості, послідовності і точності інформації. Крім того, ми говоримо про посторонність та безумовність подачі інформації і популярність викладу для широкої аудиторії. Тобто ми говоримо про відсутність вузькофахових термінів і професійних жаргонізмів, які будуть можливі для широкої аудиторії, незрозуміло. Але звісно, що певна частина наукових термінів має існувати, має бути в статті. Тут показана структура статті, тобто ті неожирним позначені структурні частини, які обов'язкові для будь-якої статті. Ну і звісно, що Вікіпедія це все хлопець енциклопедії, тут можна писати про будь-що, що вам буде цікаво. І так само, коли ми говоримо про участь в акції в Антіпандреху, можете писати на тему, яка є для вас цікавою. І щодо якої у вас є джерела, якими ви можете поліпшити статті української Вікіпедії або додати факти і джерела разом. То це дуже велика кількість тем. Тематики взагалі ви можете обрати будь-яку статтю, немає якихось обмежень. Ну і загалом ви маєте знати, що Вікіпедія. Як і статті Вікіпедії впливає на туристичну привабливість населеного пункту громади як такої. Звісно, попри те, що у нас зараз триває широкомасштабна війна з Росією після її широкомасштабного нападу, але на частині території України все ж таки туризм живе, і ви маєте розуміти, що і поліпшувати статті про свої населені пункти і громади також можливо. Отже, кілька порад і рекомендацій з участі в акції на тлі Пандреху. Як можна поліпшити статті під час акції? Додайте посилання на джерело, внутрішнє текстову виноску, на факт у будь-якій статті у Вікіпедії той факт, який немає підтвердження в джерело. В
Варто сказати, що в коротких статтях, які написані на основі одного або трьох, там одного, двох, трьох джерел, допускається наставити виноски напроти кожного твердження, якщо одне джерело підтверджує не менше трьох чи трьох речень в тексті. Але якщо таке твердження підтверджує лише одне твердження в тексті, то має бути, звісно, що поставлено проти цього твердження виноска, внутрішня текстового виноска посиланням на джерело. Інший варіант можна додати до статті факт, якого немає в статті на цей час, і разом із посиланням на джерело, внутрішнє текстове виноска. Пам'ятаєте, що має бути цей факт має бути важливим для цієї статті і безпосередньо стосуватися її предмета і не бути занадто дрібним. Ви також можете додати список публікацій, які стосуються теми предмета статті, але лише у розділ «Рекомендована література». Якщо такого розділу, наприклад, ще немає відповідній статті, ви можете його створити самостійно. Бажано, але не обов'язково додавати виноски з переліку основних джерел, які згадані у статті. Щодо питань, буде час на питання трохи пізніше. Ви можете просто писати поки, щоб не забути питання, наприклад, в чаті, і потім ми їх проглянемо. Я перепрошую, я просто вимушена відключитися. Потім буде час на питання. Отже, звісно, що в деяких випадках може бути неможливим додати із переліку, який є в джерелах, вже в статті, тому що якийсь факт може бути просто новіший за ті джерела, які вказані у статті. І, власне, рекомендації щодо джерел. Краще використовувати універсальні, галузеві, регіональні, локальні енциклопедії, словники, книжкові видання, статті у журналах, газетах, часописах. Це можуть бути також і електронні ЗМІ, і джерела можуть бути як електронні, так і друковані. Але, звісно, можна використовувати всі джерела, які є авторитетними для Вікіпедії. Неавторитетними є джерела, я нагадаю, які ангажовані з предметом статті, або ж це, наприклад, публікація в соцмережах, це відео, аудіо, хостінги, там, наприклад, той же YouTube. Це є неавторитетними джерелами для Вікіпедії. Ну і просто покажу момент, як зареєструватися в Вікіпедії, якщо у вас немає ще влікового запису. Отже, ось тут є у верхньому правому кутку така кнопочка, як створити обліковий запис. Ви на нього тицяєте. Після цього у вас відкривається сторінка реєстрації. Вам необхідно вказати, вибрати, створити ваш нікнейм, будь-який, можна прізвище, ім'я, можна будь-що, але всі нікнейми у нас унікальні, відповідно, якийсь нікнейм може бути вже за ким зайняти. Бо загалом Вікіпроекти існують вже 2001 року, от, коли з'явилася англійська Вікіпедія, і це сотні тисяч акаунтів, які вже існують. Далі вам необхідно вигадати пароль, мати щонайменше 8 символів, і пароль має бути складним, тобто мати там різні регістри, різні там великі, малі літери, і це також бажано мати там ще й цифри. Пароль запишіть собі кудись, десь запам'ятайте, тому що якщо ви забудете і логін, і пароль, вам буде неможливо відновити аккаунт.
До цього ніхто технічно не має доступу до такої інформації. Ніхто не має технічного доступу, і Вікіпедія з цього точки зору вважається найзахищенішим вебсайтом у світі, тому що навіть люди, які займаються розробкою, технічною розробкою, поліпшенням сайту Вікіпедії, вони не мають доступу до таких даних. Також я завжди кажу, що необхідно додавати електронну пошту, тому що прив'язавши електронну пошту до аккаунту, ви зможете зберегти, відновити доступ, якщо ви забудете, наприклад, пароль. Якщо ви цього не зробите, то у вас не буде потім проблем. Ну і КАПТЧА, зважаючи на те, що це захист від автоматичного створення облікових записів, і далі необхідно створити ваш обліковий запис. Власне, вам на e-mail приходить лист на підтвердження адреси електронної пошти, і вам необхідно протягом 7 днів, бо інакше він буде неактуальний, натиснути на цю кнопку, що ви підтверджуєте, що ви зареєструвалися. А якщо ви протягом 7 діб не пов'яжете, ну, то цей лист буде неактуальним. Дякую за увагу. Зараз у нас буде час для запитань щодо теоретичної частини, а потім у нас буде практична частина. Чи є якісь запитання? Якщо хтось хоче, можете поставити їх голосом. Я не вірю, що всім все зрозуміло, тому що якщо запитань немає, то це мене, чесно кажучи, лякає. Але якщо питань немає, ну тоді ми продовжуємо. Тоді я покажу, як технічно редагувати. Це достатньо не так складно, як може здатися, але ну, якось є. Окей. Отже, ми зараз візьмемо там статтю. Один з населених пунктів Харківської області. Ну, на жаль, вчора туди по ньому прилетіло, двоє людей було поранено. Ну і цю, наприклад, інформацію ми додамо до статті. Тобто додамо і факт, і посилання. Наприклад, оцей от, те, що стосується цього населеного пункту, тут є, ми скопіювали, але далі ми будемо переробляти. Отже, як ми будемо далі робити? У нас є ось історія населеного пункту. Ми додаємо, що 20 сьогодні, ну, 22-го. Вересня. По селу. Було завдано.
авіаудару. Виникла пожежа у господарській будівлі чи споруді. Дивіться, я відразу скажу, що ну, як це технічно було зроблено, тобто, от. Приміром, ми зробимо внутрішню верифікацію, це от, щоб посилатися на інші статті Вікіпедії, от, наприклад, 1904 рік, от як ви будете, так? Поки ви текст ми виділяємо, натискаємо на такий от ланцюжочок і збираємо такий. З назвою статей у називному підміні. От. І бачите, наприклад, керована авіаційна бомба, бачите, є стаття. Ми додали посилання на щоб можна було дізнатися, що таке керована авіаційна бомба. Але ми додали лише текст. Текст. Тобто, бачите, що ми змінили ще й відмінки, щоб не було цього порушення правил. Ну і текст написаний лаконічно, тобто без якихось таких от речей, щоб максимально чітко і лаконічно. Ми можемо це ще додати собі повечері. Як там. Після цього ми додаємо послання джерело. Як ми це робимо? Ми робимо, збираємо це джерело, далі вчимо. І веб-сайт. Тепер ми беремо, приміром, з копіюємо послання URL і в URL ми робимо посилання. Потім ми копіюємо назву публікації і додаємо назву. Потім, бачите, тут є автор. Автор, да. Ганна Ткаченко, да. І от ми беремо і предыдущий автор. Потім дата. Ми пишемо 23 вересня. Коли була зроблена публікація, веб-сайт, назва сайту. І дата доступу. Ну, сьогоднішня дата доступу. Оці речі, які буде необхідно обов'язково зробити і далі ставити. Після цього, бачите, є винесок. Є розділ примітки. Як його, якщо, наприклад, розділу приміток немає? Що робити? Вам необхідно написати примітки, виділити і
зробити, щоб це був заголовок. Після цього зробити Enter. Ну, натиснути, вставити більше. І тут, бачите, є список примітів. Вставити. Список приміток. Він створюється. Що робити далі? Далі необхідно публікувати зміни. Натискаєте публікувати зміни. Тут ви робите one leave, one rev. One deep, one rev. Додаєте хештег. Зберегти зміни. І таким чином ваше редагування буде і збережено, і також братиме участь у акції One Three One Rev. Я ще зараз покажу, як додавати інформацію із факту. Приміром, да, додавати інформацію з фактом приміром, от що ти дам. Як це технічно зробити? От у нас є інформація, що росіяни вдарили старому Салтову, це селище на Харківщині, і було поранено трьох поліцейських. Ну, власне, ми скопіювали частину інформації. Торнадо ІС, ставити посилання. Це, ну, просто якщо от в іншому стрізвик кодів редагувати, ми можемо бачити, що є текст там. От ми додаємо сюди. Додаємо сюди дату і рік посилання. Ми додали, приміром, я вилучив, як термодає, бачите, які посилання. Шукаємо. Оце ми збираємо, додали. Потім пишемо внаслідок. Ну, пошкоджено службовий. Та поранено трьох поліцейських.
Один з яких. Важкі бар. Так. Після цього вибираємо зайву. Прибираємо зайву цевні пробіли і вставляємо джерело за таким же принципом. Веб-сайт. І далі. Посилання на URL. Назва публікації. Автор, якщо є, не завжди публікація і автор. Дата сьогоднішня. Ну, публікація. Вона сьогоднішня. Відразу оскільки вони ідентичні, ми дату доступу, і веб-сайт це партнер. Якщо ви знайшли в тексті якесь твердження, яке бачив, ну, власне, що далі ми зробимо? От, ставити, да? Якщо якесь твердження, яке бачив, але ви, ну, скажімо так, ви знаєте, ви можете його підтвердити посиланням, то звісно, що ви робите це шукати певне твердження, ну, тобто шукати інформацію, яка бачерел, потім додаєте посилання відповідно у такий же самий спосіб, як я робив, але саме вже посилання на, тобто додаєте лише посилання, але без факту. Тому ось, так би мовити, це достатньо не є такими складними речами. Ну і опублікувати зміни, як ви розумієте. Ми додаємо Ван Ібанре і все. Зберегти сторінку. Далі я покажу ще один лайфхак. Якщо натиснути на переглянути історію, от якраз ми побачимо, хто її редагував цю статтю. Ну і побачимо от, в коментарі до редагування саме Ван Лі Ван Рен. То це те, що необхідно, щоб стаття була зарахована до участі в цій акції, то саме цей внесок. Ну і таких от не редагувань має бути, ну, хоча б 5 протягом часу, поки триває, мінімум понад 5, тобто 5-6 редагувань. 5-6 таких от внесків, саме окремих посилань, то в одній статті можна навіть робити кілька, якщо ви хочете, але от ми загалом, якщо є на це джерела, якщо певних фактів, звісно, що немає, може так, або погана верифікованість, то звісно, що таких от як мінімум 5 тверджень має бути, тобто 5-6 тверджень, це мінімум. І далі
Звісно, що ви за це отримаєте сувенір. Я на цьому припиняю показувати екран. А якщо є якісь питання, уточнення, я готовий відповісти на них. Всім, хто можна поставити питання голосом. Нас сьогодні небагато і. Запис цього вебінару буде, також буде доступ до презентації, яку я сьогодні показував, і ви зможете подивитися, ще раз уважно перечитати те, про що я казав, переглянути ці слайди, також ви зможете, є там є і мої контакти, і контакти також і Вікімедії України, і можете ставити свої питання щодо того, як уточнення, якщо у вас виникають участі в цій акції або якісь технічні моменти, можна ставити, можна звертатися до мене особисто. Я готовий вам підказати і допомогти, як це робити технічно. Ну, якщо у нас... Можна декілька слів? Я Вінницький педуніверситет. Чути мене? Якщо у нас питання... Є питання, але ближче до мікрофону, будь ласка, бо не я чути. Чутно, да. Чути мене? Дуже-дуже-дуже тихо і погано. Так, чути погано. О, так, добре. Я хочу подякувати, і дійсно нас було присутніх дуже мало, але розумієте, нам дуже багато стільки роботи бібліотекарі зараз займаються, що я сама одним ухом слухала, іншим щось інше робила. Тому я вам дуже дякую, ми будемо долучатися при можливості, ми редагуємо, вдосконалюємо наші записи, і це дійсно потрібно. Тому дякую за роботу, за те, що ви організувалися, ну і прикро, що нас дуже мало було, але розумієте, теж наших бібліотечних працівників, які ну, не знайшли час. Тим більше в університетських бібліотеках у нас зараз гаряча пора. Це запис студентів, і ми дуже раді, що вони вийшли на онлайн. Дякую вам. До побачення. До побачення. Дякуємо. А в нас ще буде другий вебінар, коли у вас вже пройде День бібліотеки, вам буде трохи полегше. Буде ще другий вебінар. Ну що, якщо у нас немає більше